У Чернігівському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки оновили пантеон героїв Сіверського краю. Тут розмістили фото всіх героїв Чернігівщини, які загинули на сході України. Де включені не лише військовослужбовців Збройних сил України, а також і військовослужбовців добровольчих батальйонів, Національної гвардії, Національної поліції, інших військових структур. По нашій Чернігівській області загинуло більше 200 військовослужбовців під час виконання бойових дій саме на сході нашої держави. Стосовно кожного стенда ми збирали максимальну інформацію не лише з офіційних істочників, скажімо так, а і з офіційних документів, можливо, неофіційних документів добровольчих батальйонів, тому що інформації дуже-дуже багато, і це дуже кропітка робота, яка проводилася працівниками територіального центру. Урочисте відкриття оновленого пантеону провели 27 серпня. Його приурочили до Дня пам'яті захисників України. Ми плануємо проводити під час призовної кампанії сюди представників призовної молоді. Всіх призовників будуть бачити хлопців, які загинули на цій війні. Біля кожного фото є QR-код, після наведення на який можна прочитати достовірну інформацію про загиблого. Є електронна база, яка ведеться теж безпосередньо на нашому сайті, в засобах масової інформації, в мережі інтернету, і вона є загальнодоступною. І ми придаємо дуже велику увагу, що саме ця інформація є загальнодоступною не тільки для громадян нашої держави, а також для громадян Російської Федерації, які на сьогоднішній день не володіють цією інформацією, не знають дійсний стан справ, що відбувається у нас на суміжних територіях. За 7 років патріотичне виховання у нас, навіть у нашому Чернігові, ми як прикордонна зона, повинна бути вище, бо ми все-таки як щит для всієї України. І щоб патріотичне виховання було дітей, усіх, я думаю, що повинна бути така робота проведена. Я мама солдата Євгенія Бушніна, він служив в спецназі 8-му полку Хмельницькому. Я добре пам'ятаю відкриття першого пантеону. Ви знаєте, саме страшне в тому, що кількість увеличилось, вот это. А то, що любое движение, любой, как говорится, факт засвідчення подвига наших дітей, это вот тут. Оновити пантеон героїв Сіверського краю допоміг народний депутат України Борис Приходько. Я хотів би своїм наказом подякувати за цю велику кропітку роботу і нагородити вас відзнакою обласного військового комісара Чернігівського обласного територіального центру. Дозвольте вам її вручити. Будь ласка. Вона буде дійсно дорога мені, моєму серцю, тому що я долучився до такої важливої справи. Хочу також подякувати батькам, які присутні тут, за те, що виховали таких дітей, за їх патріотизм, за їх наснагу. Вони не пожаліли свого життя, щоб захистити нашу вітчизну. Борис Приходько наголосив, що треба нести інформацію про славу героїв із Чернігівщини. Час іде, тільки за останній рік додалося 4 хлопці, які загинули в зоні проведення АТО ООС. І я долучився з метою підтримки оновлення цього пантеону, з метою того, щоб більше інформації було донесено до людей. Я з великим задоволенням і з великою честю це зроблю, тому що патріотичне виховання наших молодих людей одна з найважливіших складових взагалі нашої незалежності. Я рахую, що в кожному обласному військкоматі потрібно, щоб ми мали наглядний стенд пам'яті наших героїв. Після урочистого відкриття оновленого пантеону провели ліцію за загиблими на сході воїнами.